готуються святкувати День закоханих і українців. Як вітатимуть один одного та чи розтопили гарячі почуття скуті морозами серця? У передень свята цікавився Іван Сірецький. У Чернівцях напередодні Дня закоханих мінус 10 та пронизливий вітер. Тож традиційних черг за квітами немає. Різнокольорові тюльпани нині продають по 20-25 гривень. За троянди просять більше – від 30 до 80 гривень. Завжди на День Валентина більше йде роза, бо тому що це квітка кохання, роза, вона королева квітів, і завжди дівчатам дарують саме ці квіти. Постарші люди більше люблять такі рози, от кольорові, молодіж любить от таку звичайну класичну розу, гарну. Торгують і старими добрими валентинками. Та продавці бідкаються, що паперові сердечка повністю витіснили віртуальні у месенджерах. Тому пропонують альтернативу – красиві та ще їстівні, власноруч зроблені смаколики. Це домашні пряники. Я купую хороші продукти, купую масло, мед, яйця і стараюся, щоб все було смачно і гарно. Попри вихідний, Чернівецький РАЦ у День закоханих працюватиме. Від 8 ранку до 8 вечора тут готуються приймати молодят. Але черги на створення сім'ї у символічний день цьогоріч немає. Дві реєстрації шлюбу, які будуть відбуватися на локації нашого відділу, а також шість реєстрацій шлюбів, які будуть відбуватися на локації організатора послуги «Шлюб за добу». Через коронавірус тривалість церемонії одруження скоротили, і тепер стати чоловіком та дружиною можна лише дотримуючись карантинних вимог. Пускаємо ми на реєстрацію до 10 чоловік, тобто це подружня пара, гості і фотограф, можливо, або оператор. 10 чоловік, всі, звичайно, в масках, запрошуємо в дане приміщення, тут прочитається обряд. У День закоханих у РАЦІ пануватиме урочиста атмосфера. Професійна дизайнерка оформлює святкову фотозону у вигляді серця. Складається з декоративних квітів, з тканини і буде підсвічування. Лютневі морози внесли корективи у плани чернівчан щодо святкувань. Здебільшого перевагу надають домашній вечері. Дома, в колі сім'ї. Приготую якийсь тортик, зроблю чайочок і буду дивитися фільми романтичні. У Дениса із Лідією інші плани. Пара приїхала у Чернівці з Києва, щоб тут відсвяткувати День закоханих. Кажуть, для них це свято – можливість разом пережити приємні моменти. Время провождення вдвоєм і... От емоції, розділення емоцій. Подаріть подарок своєму любимому чоловіку і дійсно провести час вместе. А так, в принципі, це звичайний день. І я вважаю, що День Святого Валентина можна справити кожні вихідні. З привітаннями до Дня закоханих Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці.